Були запропоновані з боку облдержадміністрації, обласної лікарні продовження строку реалізації цього проєкту. Я сподіваюся, що за квітень ці роботи будуть повністю завершені і приймальне відділення вже зможе оформити документи і подати документи для того, щоб почати працювати. Що стосується термомодернізації головного корпусу в рамках проєкту Європейського інвестиційного банку, ми йдемо чітко по плану. Дуже активно ведуться роботи, які ви можете спостерігати сьогодні, тому тут немає проблем зі строками ніяких. Були деякі збої по срокам в реконструкції приймального відділення. Вони причинами тому являлися необхідність коригування різних складних інженерно-технічних рішень, які були пов'язані з киснем, пов'язані були з потужними носіями електроенергії, і потрібно був час і інтелектуальні рішення для того, щоб не пройти цю проблему, не залишити її собі в спадок, а вирішити її належним чином. Разом з тим, на сьогодні динаміка робіт, яка ведеться і яка набрана, вона дозволяє чітко розуміти і віддавати належне, що ми наздоженемо ті сроки, які нам були поставлені, в тому числі і заакцентовано на це міністром, тому ми за квітень місяць завершимо там всі роботи. Нагадаємо, реконструкція приймального відділення екстреної медичної допомоги Запорізької обласної клінічної лікарні розпочалася восени 2020 року. Об'єкт входить до національної програми «Велике будівництво». Вартість цих робіт – понад 29,5 мільйонів гривень, з яких 17 мільйонів було виділено з обласного бюджету. Також в лікарні триває термомодернізація головного корпусу. На ці роботи планують витратити близько 130 мільйонів гривень.